Привіт! Канал RevPrint представляє. Мені потрібний чохол для смартфона BlackView A85. Який вибрати? Де вибрати? Дивіться у цьому відео. Розпаковка та огляд чохла для смартфона BlackView A85, придбаного на AliExpress. У кінці цього відео на вас чекає сюрприз. Справжня примірка та вдягання придбаного чохла на смартфон BlackView A85. Чи все підійде? Чи не помилився при замовленні? Дочекайтеся! А зараз поринемо на сторінку магазину, щоб підібрати відповідний чохол. Тут є широкий вибір чохлів за кольором та оснащенням. Посилання на сторінку магазину ви знайдете у описі до цього відео. Я зупинив свій вибір на чохлі чорного кольору з магнітною застібкою. І ось замовлення прийшло. В одному пакунку знаходяться декілька різних замовлень. Серед них є і чохол. Розкриємо упаковку. Чохол знаходиться всередині захисної плівки. Виглядає точно так само, як і на сторінці магазину. Знімаємо плівку. Витягаємо чохол. Перше враження. Поверхня приємна на дотик. Застібка примагнічується до поверхні лицевої частини чохла. Тримається добре. Матеріал чохла – штучна шкіра або шкірозамінна, але явно не натуральна шкіра. І це не дивно, як для такої ціни для нього. Товщина трохи затонка,
Звичайно, хотілося більш міцнішого чохла. Всередині є кишенька і місце для банківських карт. В комплекті вже є приклеєний силіконовий бампер чорного кольору. Кнопки регулювання гучності смартфона захищені бампером. Силіконовий бампер гнучкий і міцний, добре приклеєний до поверхні чохла. Вирізи під зарядне гніздо, динаміки, навушники та фотокамери зроблені рівно, акуратно. Тримаються міцно. Але чи підійде він під смартфон? Це і є обіцяний на початку сюрприз. Беремо BlackView A85. Вставляємо його у чохол. Супер! Підійшло ідеально. А що вам сподобалося або не сподобалося у цьому чохлі? Пишіть у своїх коментарях під цим відео. Бажаю приємного користування. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. До зустрічі!